Учні 4-го Б-класу першої школи Ізмаїлу побували в Центральній міській дитячій бібліотеці на святковій виставі «Фіксики рятують Новий рік». Мої дорогі і любимі учні, уважаемые родители, гості, бабушки, присутствующие все здесь, в этом зале, с наступающим праздником, с Новым годом, с новыми своими желаниями. А самое главное желание, чтобы наши дети были здоровы, чтобы наши дети были умнички, чтобы вы могли гордиться. Здоровья всем, мира, только мира в нашей стране. Дітлахи із задоволенням спостерігали, як їх улюблені мультяшні герої Нулік і Сімка боролися проти темної королеви і її радника. Їм допомагала Мара Кікі. Какие-то странные существа отправились на поиски Снегурочки. Совершенно бессмысленный поступок, Ваше Величество. Ну ладно, а как проходит подготовка к празднику? Противная Снегурочка отказывается мне помогать. Я сама разберусь с ней. Лиходії намагалися зіпсувати зустріч Нового року, зупинивши чарівний годинник на головній вежі королівства. Але завдяки допомозі маленьких глядачів їм довелося відступити. Як і належить у казці, добро перемогло зло. Шкідливі герої усвідомили свою провину і вибачились. А потім було багато веселих ігор, вікторин, конкурсів і танців. І, звичайно, подарунки від Діда Мороза. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ.